Дзяржаўны экзамен па харавым класе працягвае народны вакальна-харэаграфічны ансамбль імя Станіслава Дробыша «Валачобнікі» з праграмай «Вясельны перапалох». Перад вами яскравы, вясёлы і каларытны мюзікл паводле добра вядомай камедыі «Вяселле у Малінаўцы», якую любяць і памятаюць многія пакаленні гледачоў. У аснове гэтай пастаноўкі беларускія народныя песні у апрацоўках выпускнікоў і вядомых музыкантаў Мікалая Сіраты, Канстанціна Паплаўскага, Яўгена Дзеравянкі і Владзіміра Зяневіча. Харэаграфічныя пастаноўкі праграмы належаць Валерыю Полеву, Аліне Трус, Ірыне Хомутавай і Ірыне Грыбіч. Над пластыкай і рэпетыцыйнай працы з калектывам працаваў Александр Гласко. А цяпер, паважаныя гледачы, запрашаем вас разам з намі акунуцца ў атмасферу народнага гуляння, добрага гумару, песен і танцаў.
Ой, прийшли хлопці з ярмарки, ой, дай зробили яблику, ой, ой, вока, ой, дай зробили яблику, ой, посадили грушачку, ой, на тявочу душачку, ой, вока, ой, на тявочу душачку, ой, на груша садова, ой, на гулятівка молода, ой, вока, ой, на гулятівка молода, ой, на гулятівка молода, ой, дайте ты бойте за меня, ой, на тебе я не пойду, ой, да я казаченьку люблю, да, ой, вока, ой, да я казаченьку люблю. Разійдіся! Вашій увазі його поблажливость, Брестський, Мінський, Вітебський і всія Білорусі пан атаман Митяй Побегович Козлодоїв. Это я. Нашому пану треба золота, сребра, 30 кур, 7 коровцев, 10 свиней и другую скотину. Так. А купа за котину вам не треба? Это кто сказал? Это кто? Это ты сказала? Не я! Брешешь? Павочка Пандопола. А девка-то? Девка гарна. А наш пан так само видний хлопець, але ж невестки у яго нема. Теперь ты будешь его жонкой. У меня уже есть жених! А меня это не цікавить. Папандопола, шукай музиков! Вечер буде веселье! Я тебе обов'язково утяку! Марисечка. Маруся, жаль, не
Де не шукай того музику? А хто його знає? Може тут? Ні, нема. А може там? Скажіть, ви музики не бачили? Хлопець! А, Слухай, ти музикант? так. А чи добре ти музика? Ну, кажуть, що добре. А ти не кажеш, зіграй так, щоб душа спочатку розпросталась, а потім назад спустилась. На морських пясочках я Марусю зустрічив, у ружових панчошках, далі я в касеті. У ружових панчошках, далі я в касеті. Раз смотрю, лягла, аж мармила мора. Я спокойно мама, я вернуся скоро. Да-да-да-да, да спокойно мама, да-да-да-да, я вернуся скоро. Где же ты, Маруся, с кем теперь гуляешь? Одного целуешь, а меня кусаешь. Одного целуешь, а меня кусаешь. Ой, и шагую тебе таки закаханы. Идешь просто. У атамана на веселье быть гармонистом. А коли я адмовлюся? А у тебе варіанту особого нема. Зрозумів? Зрозумів. Пойдем. Сиди. Родимой наши вёсны, родимой наши вёсны, вроде бы обошли раз, вроде бы обошли раз. Украшённый поезд наш загазетом канал. Украшённый поезд тоже загазетом лёг на нас. Украшённый поезд тоже загазетом лёг на нас. Ой, в постельку, а пошли газету. Стелим мать постельку, а пошли газету. Стелим мать постельку, а пошли газету. А вот тую газетку мы в постель расшибем. А вот тую газетку, а вот тую газетку мы в постели расшибем, мы в постели расшибем. Чтоб ты, мать, рано встала, затянула, сорвала Что ж ты, мать, рано встала, затянула, сорвала? Что ж ты, мать, рано встала, затянула, сорвала? 20 год меня не кормила, и солдаты отдала. 20 год меня не кормила, и солдаты отдала. Направо. Налево.
Равнять. Смирно. Подымить 5 хвилин. Больно разыграть. А мы не дымим! О, люди! Человек! Стойте! Что ты тыкаешь у меня? Кольки будет 2 плюс 2? Чего? Что, глухий, что ли? Кольки будет 2 плюс 2? 4. Дякую Богу! Адукованные люди! Ой. Милочка, я, конечно, прошу пробачення, а ви хто? Откуда йдете? І що з вами здарилося? Тут такое! А тут я на меня я выставаться, и что мне родите? Да, без 100 грамм тут не разберешься. Что тут незразумелого? А теперь спочатку з усіми подробязностями із перших вуснов. Я спокойно избираюся замуж. Приходить некий ёлупень и берет меня на плечо и выносить, будь сам я его невеста. А мой Андрейка ничего зробить не может, у них пистолеты. Восьмины за такое счастье все и понагибались. И что мне теперь робить, я не ведаю, высеют оклада вас. Да иди ты. Да вы же пришла, ну. Да, от холера. Так, випадок сапраўды виключний. Это ж катастрофа! Треба визначити план наступних дій. Після заходячи, Марися! Марисечка! Андрейка, родненький, ой. Марися, где ж ты была, каканенькая моя? Что с тобой здарилось? Ой, де ж ти була, моя не чужая, Ой, где ж ты была, моя не чужая? За Дунай, за рекой по саду гуляла, за Дунай, за рекой по саду гуляла. Ішла, примарилася, ішла, примарилася, на дірявим мосту провалилася, на дірявим мосту провалилася. ой, чорт ти принес на діравий мост, Ой, черт тебе нес на дірявий мост, не зустріла б я тебе, не пошла гулять ходи, не зустріла б я тебе, не пошла гулять ходи. Когда тебе напала лихая година, тесто милый мой, меня мотивила. Когда тебе напала лихая година, тесто милый мой, меня мотивила. Била, ще приказывала, била, ще приказывала. Осень двері зачиняла, ще зав'язувала, осень двері зачиняла, ще зав'язувала.
Вы кто такие? Вашій увазі його поблажливость, Брестімінський, Вітебський і всія Білорусі пан атаман Дмитяй Побегович Козлодойло. Это кто, ты? Я. О! И за какие грехи нам такое счастье? Невесту собі шукаю, тільки його помощь була, а вже зникла нікуди. Нашел беду. Гляди, кольки невест. Гляди, выбирай, может и ты кому из моих девчат приглянусь. Ой, ні, я собі вже обрав, тільки його хожу, та по всій друзі шукаю. Так может ты и не любишь, вот она отсюда и текает. І що? А у її ніхто не запитував. О! Не, это не по-христиански. По закону треба жениться по взаимной згоді. Гэта я тут законю. Ось я. Зараз ми гэта і визначимо. Дівки, на обороноображення невести стана! Вісь, хлопці, ловіть супрачів! Всього того, що зараз відбулося, не було. Не зрозумів? Боже ж мой, Боже. Що ж гэта робиться? Ніде не лухта милосна якась. Який чорт мене дозволив в эту сварку влізти? Яков Кузьміч! Яков Кузьміч! Дозвольте звернуться! Ну що я ще? Яков Кузьміч, тут такі справи. Я хочу замуж. Чого? Ну, замуж. За мене? Яков Кузьміч, бойтеся Бога. Ви там не кривдитесь, а это трошечки не мой фасон. Тю на тебе! На вас ти так полохать. А за кого тобі? Ой, за його поблажливость Брестського, Мінського, Вітівського і усія Білорусі пана атамана Митяя Попевича Козлодоєва. По-перше, питання. Як ти все гэта з першого разу запомнив? По-другое, як ти собі гэта уявляєш? Коль ти запам'ятувала, ён уже обрав себе невесту. По-першее,
Такого мужчину просто нельга не запомнить. А по-другое, ён на меня нават не поглядел. Ён яшчэ не ведае, ад якой прыгажосці адмаўляецца. Ехал я с коника, село направо, ехал я с коника, село направо. Заглядел, я почаровала, заглядел, я почаровала. Ласенька ты моя, на поле коня, ласенька ты моя, на поле коня. Я жена не твоя, я коня не буду, моя жена не твоя. Пусть ты не жена, Алешка правда, пусть ты не жена, Алешка правда. На моей коне, кого я буду ждать, на моей коне, кого я буду ждать. Ой, буду петь, ножка любви, ой, буду петь, ножка любви. Уцякай, Касенька, я тебе уцякай, Касенька, я тебе хай забиває, хай покусає, хай забиває, хай покусає. Я не буду уцякать, буду я тебе катать, я не буду уцякать, буду я тебе катать. Ехав я з коника, село добрала, ехав я з коника, село добрала. Заглядел, я очаровала, заглядел, я очаровала. Заглядел, я очаровала, заглядел, я очаровала. Яшчэ шмат працы зрабіць трэба. Добре, я тебе зрозумів. Зараз усьо вирішимо. Подарує Борисе, подивіться на мені як мага грошей. Я тут, товарищ командир. Є Що ідея, здарилось? є ідея, як вирішити вашу проблему. Сподарення Глаша по самые вуші закохалася у пана Атамана і хоче за його замуж. Гэта, канешне, вельмі цікава, але адным жаданнем тут не дапаможаш. Да поможеш, коли моцно жадаєш. Будем на веселье, будем спробувати зробити щастя вам. Обидвом. Доля наша
откусишь. Погодь, Попандопола, мы за невестой моей пришли, а не свариться тут з усіми. А ці не бачили ви Марисю, невесту мою? Тут я. Добре, добре. Ну що, згодна пойти за мене? Ті ще ні. Згодна. Ну тоді рятуйтеся! Увечері буде весілля! Ти допоможеш моїй невесті подрихтуватися до весілля. А чого я? Бо я так сказав. Каб яна в мені була сьогодні саме пригоже, зрозуміла? Зрозуміла. Пошли. Сиротова моя невеста. Jeszcze трошки буде готова. Учить треба, весілля ж уже скоро почнеться. Попанопола! Ходь сюди. Знайшов музику? Чи ні? А то тягає які безкошерні. Серега! Все, спинися. Зрозумів. Треба вже починати весілля. Ой. Гості на дворі йдуть, гості на дворі йдуть, скури подпішки суть, скури подпішки суть. Не бойтеся,
ды яшчэ не ўсё прыдбалі. Падыходзьце да стала, ды не хавайце кашалька, будзем маладых вітаць, за здароўе іх спяваць. Чого ж ти
Саді гуляла, цвіти збирала, саді гуляла, цвіти збирала, кого любила, причаровала, саді гуляла, цвіти збирала, кого любила, причаровала, причаровала серця і душу, причаровала, ти мою душу, тебе до тебе, ходите душу, причаровала, ти мою душу, тебе до тебе, ходите душу. А все же люди льона посияли, а все же люди льона посияли. А моя чопорушка не задумывала, а моя чопорушка не задумывала. Ой, Россия, долю нашу дорогу, солнце волю. Я родила на волю, я родила на волю. Шапуру, шашку взял, шапуру, шашку взял.
Мы с вами договорялись только на один танец. Мои промочили, ваша красость. Я в голову отсмею выгорел. Ну, добро. Маруся, как это все отнималось? Что же это робится? Ничего, гляди, мама, знаешь, он себе другую невесту. А нам теперь что робить? Конечно, будем глядеть, не ждать, пока Глаша не спомнится своей работой. О, голубушка моя, те же вы были ранее. Как можно было заказать, если не так приготовить? Ой, пана дома. Так я вот сейчас была, але вы мои меня не глядели. Пробачьте меня, до чего сердце, каюсь, каюсь. Ой, ну что вы, я вас давным-давно пробачила. Собрал ты, Ну, конечно. а ты предлагаешь ретироваться от всех подходов снегнения, что движонку все равно не никакая. А тут, ну, такие скрабы. Ладно, пойдем. Ой, Глаша, ой, Лиса, и мне допомогла, и себе счастье травила. Что же это робится? Сдается тебе все это гуляние для нас? Здається, що так? Дякую Богу за допомогу. Пан-атаман! Пан-атаман! Вы где? Утек твой пан атаман. Знайшов собі другую невесту, дисні. А меня кинул? Ой, тю на его! Ай! Ай! Иван, я на веселье пришел! Ну все, значит, будем гулять! Музыкант Мендельсон! Уважаемые сябры, сегодня океан життя отправляется шорить под назвой «Сім'я». Нехай на вашу шляху повеє тільки сподорожний вітер. Хочеться пожадати, щоб усе у вас було добре і у год білоруської ганчини кожна з вас знайшла своє справжнє, народне щастя. Кохайте одного, щоб ваші спречки ніколи не переобраналися в ось у геткую лухту. А коли переобраналися, щоб все отримувалося так само добре, як і у нас. А тепер пісня! Ті розвісля соб'я соча, ті розречанку мосточа грей,
Отцовский, мы тебя любим!